Івано-Франківськ посів другу позицію у всеукраїнському рейтингу довіри до міської влади. Дослідження проводила соціологічна група «Рейтинг». Її фахівці проаналізували діяльність органів місцевого самоврядування 24 міст України. За результатами опитування, обласний центр Прикарпаття потрапив у першу трійку рейтингу. Франківський голова перебуває на другому місці в Україні після Харківського за рівнем довіри. Йому довіряють і задоволені його діяльністю понад 70% опитаних. Це дуже високий показник. Він не змінився. Минулого року він був приблизно таким самим. Натомість зросла довіра до міської ради Івано-Франківської. І вона підтягнулася частково до довіри до міського голови. На сьогодні 62% задоволені діяльністю міської ради Івано-Франківська. Настрої місцевих жителів змінювалися впродовж 3 років. Чинний мер Івано-Франківська Руслан Марцінків зібрав на 30% більше прихильників в порівнянні з початком своєї кар'єри на посаді міського голови. Загалом під час такого оцінювання івано-франківці беруть до уваги міську господарку, стан дорожньої інфраструктури та соціальних закладів. У спальному районі поміняли труби каналізаційні, поставили плитку, тротуар, майданчик дитячий. Ну, є роботу, видно, що мер працює. Зміни бачимо в дорогах, в цьому, але бруд в місті. Це мене не задовільняє. В принципі, досить положительно, тому що, в принципі, скільки було в нас мерів, ніхто стільки не зробив для міста, як Марцинків. Так що по 12-бальній системі на 12. Всього йому найкраще. Ви знаєте, я вам скажу навіть більше. У нас була проблема біля будинку, більше 20 років. Ми ходили, звертали, щоб нам її усунули. Один раз ми сходили до Марцинка, буквально на протязі 2 днів це все було ліквідовано. Соціологи надалі моніторитимуть настрої українців щодо обраної ними місцевої влади. Фахівці стверджують, такі дослідження відображають реальну оцінку роботи органів місцевого самоврядування в Україні.